І ще до нас незабаром доєднається Viber дзвінком один з мітингарів, що зараз під знаходиться під Верховною Радою, як зазначила Тетяна Плачкова, народна депутатка України. Там від ранку блокували входи і вже повідомляють про перші сутички з поліцією. Самі мітингарі назвали свою акцію протесту Майданом, податковим Майданом, і збираються там пробути до тих пір, поки рішення не приймуть. Минулий такий мітинг закінчився на користь усіх мітингарів і підприємців. Тоді їм відтермінували закон про РРО. Нині ж вони хочуть взагалі скасування усього закону, а не відтермінування. І просять також про пом'якшення обмежень під час локдауну і карантинних умов, що відбудуться вже от з 19 грудня, просять працювати і не порушувати їх конституційне право. Так, вони висловлюються про усі запобіжні заходи уряду з приводу ковіду. Нагадаю, з нами вже є по телефону пан Василь, він підприємець. Василю, чуємо вас. Розкажіть, про що мітингуєте, що просите і яка зараз наразі там відбувається атмосфера на Майдані? Чули, що вже були стички перші. Пане Василь, чи добре нас чуєте? Чуємо вас там гучно, але хочемо з вами поспілкуватися. Алло, говорите чуть громче, тому що здесь шумно і я вас не слышу. Пане Василю, розповідайте, про що мітингуєте, що просите і яка нині там атмосфера панує біля Верховної Ради, чи є вже, бо повідомляють про постраждалих? Мітингують люди проти касових апаратів і проти локдауна. Вот. Люди мирно протестують. Прошли мир на ходу, пришли на площадь независимости, незалежности. Вот, пытались поставить санкционированно палатки. Вот, пришли Беркут. Сейчас это Нацгвардия. Здесь было много полиции без опознавательных знаков. Вот, вытесняли людей с площади, повырывали палатки из рук. Вот, побили мужчину, было видно, что ему рассекли голову. Приезжала скорая помощь, забрали, наверное, его. Вот. И пока они в округе обступили всю площадь независимости по периметру, вот. И пока не знаем, какие у них там дальше действия. Ведущие ведут митинг, вот. И периодически толпа этих Нацгвардии проходит и смотрит, чтобы там заново не ставили палатки. То есть, если есть какие-то палатки, не вырываешь их из рук. Пане Василь, до котрої плануєте стояти? Скільки днів плануєте там перебувати? Ми не плануємо тут стояти неділями. Ми приїхали підтримати акцію протесту з утра і до вечора. І про що, власне, просите? Про скасування взагалі закону про РРО? І ще які вимоги маєте? Скасування закон про РРО і проти локдауна. Більше ми від правительства нічого не требуємо. Щоб далі спокійно працювати і не нав'язували касові апарати. А яка є альтернатива для роботи під час локдауну? Чи готові ви працювати у тих, так як було після першого локдауну, про маски, обов'язкове знаряддя і якісь обмеження часові? Чи повністю дозволити працювати в звичному режимі, просите? Ні, народ согласен працювати з антисептиками, з масками, з перчатками. Народ не проти. Просто народ уже научен горьким опытом, когда закрыли 15 или 17 марта и по 17 мая. 2,5 месяца или 3. Люди сидели дома и платили налоги и аренду. И потому люди уже второй локдаун не переживут. Я также сам предприниматель, работаю на рынке в 7-м километре. И для меня тоже это тяжело был первый локдаун, а второй... Ми чуємо, що він може затягнутися до апреля місяця. Тому що люди проти локдауну. Люди согласні соблюдати міри предосторожності, але щоб не вводили локдаун.
Сподіваємося, що уряд піде на компроміс і вислухає і представників бізнесу. Дякуємо вам, грійтеся і сподіваємося, що все мине мирно. На цьому у мене все. З вами була Іванна Герасимчук, а в цю студію доєднується...